Це буде всім. Ілона! Ранок видався недобрим, і загинувший молода людина, доволі молода, 41 рік, 83-го року народження. Є пошкоджені домоволодіння, працюють служби, працюють Національна поліція, ДСНС, працюють психологи, працюють місцеве самоврядування, і зрозуміло, що треба терміново надати допомогу і будівельними матеріалами, і перекрити будинки, вибиті вікна засклити або що закрити, бо іде дощ, і треба людям допомогти, і так буде обов'язково.